На автостанції номер 5 зо 20 людей, яким треба добратися в села у напрямку Біберки і Перемишлян. Чекають на спецрейс, який перевозить медиків. Однак кажуть, якщо будуть вільні місця, то зможуть сісти й інші пасажири. Але спершу водії пропускають тих, хто їде до кінця маршруту. Люди скаржаться, на транспорт часом доводиться чекати і до 4 годин. Ви на роботу їздите, так? Їжджу, так. Кожного дня чи якось? Кожного дня. Тяжко, дуже тяжко. 4 кілометри йдемо до траси, щоб сісти. А то невідомо, чи візьмуть нас, чи не візьмуть. Та важко, зараз дуже важко, тому що, як самі бачите, скільки людей це є на одну маршрутку. Ну, я сам, тобто медик, у мене перепис така є, тобто першочергове право на проїзд, але я розумію тих людей, яким теж треба. Їм треба за щось жити, їм треба на роботу, а добиратися нема як. 20 кілометрів не доберешся, а на Перемишляни є. В чомусь переповнені їздять. Ну, як то? Врешті люди дочекались омріяної маршрутки. На камеру водій чемно пропускає дозволену кількість пасажирів. Хочуть, а що зробити? Дивіться, ну нема можливості більше брати. Натомість пан Роман, який працює через дорогу від автостанції, розповідає, у час пік на зупинці збирається і до сотні людей, а потім тісняться в маршрутці, як оселедці в бочці. Черги дуже великі, розумієте, відкрили робочі місця для людей. А транспорти не дають. Тільки от видали тих пару автобусів, постійно ті всі автобуси битком йдуть. Тобто не тільки сидячих беруть? Так. Іноді єдиною альтернативою для мешканців Львівщини стає приватний транспорт. Однак це б'є по кишені. Треба і до аптеки, і до лікарні. І так навіть от їду я чи до родини, мені треба їхати. Зовсім ні поїзд, ні їзди, ні маршрутки. Люди якось домовляються, зараз зупиняти якусь машину надзвичайно дорого. Я пенсіонерка, але мені треба їхати. Роботу спецперевізників мала б пильнувати поліція. Марічка Кулачковська, Юрій Олійник, Західнет, новини.